Всім доброго ранку! І сьогодні я поділюся з вами цікавою і дуже класною інформацією стосовно концепції Гері Чепмена «П'ять мов кохання». Ми поговоримо про любов. За концепцією Гері Чепмена, всі люди на Землі проявляють і сприймають любов на одному з п'яти каналів мов кохання. Так? І сьогодні я вам розкажу про кожен з цих способів та прояву своєї любові. Отже, перший спосіб – це мова слів, тобто слова підтримки, добрі слова, слова заохочення, компліменти, подяки, тобто будь-які слова, які демонструють те, що ви захоплені вашим партнером. Буває так, що саме на цій мові людина сприймає любов. Це закладається різними чинниками, і з дитинства може бути закладено. І одним словом, якщо людина сприймає саме любов через слова, тоді для такої людини критика буде як ножем по серцю. Тобто треба бути дуже обережним тоді в плані критики, тому що критика буде сприйматися дуже болісно. Отже, перший спосіб трансляції своєї любові – це слова. Другою умовою кохання є якісний час разом. Тобто, коли ви разом проводите час, чимось займаєтеся, спілкуєтесь, приділяєте один одному цей час, і ви є центром уваги один одного. Для деяких людей саме такий спосіб прояву любові, саме тоді вони відчувають себе любимими і відчувають, що людина близька їм. І якщо якщо людина сприймає любов саме в такий спосіб, через якісний час разом, ваша відсутність довга буде транслюватися, буде сприйматися людиною як віддаленість, як відчуженість, як охолодження почуттів. Третя мова кохання – це мова дотиків. Коли людина любить обійми, триматися за ручки, погладжування, масажики, будь-які прояви своєї любові тілесною мовою. Ну і сексуальна сфера, звичайно, сюди також відноситься. Для таких людей, які потребують тілесних відчуттів з партнером, ігнорування їхніх таких потреб буде означати, знову ж таки, охолодження, дистанцію. Вони відчувають себе нещасливими та нелюбимими, якщо партнер не обнімає, не приділяє цьому уваги. Тому, якщо це є мова про кохання вашого партнера, не забувайте про те, що обов'язково при зустрічі обніміть, поцілуйте, скажіть щось про те, як ви любите свого партнера. І обов'язково це робіть систематично. Четверта мова кохання – це мова подарунків. Деякі люди вкладають саме в символи любові своє почуття. Тобто вони подарунки можуть бути не обов'язково дорогими. Так? Це може бути листівка ручної роботи, або це може бути вірш, який складений для свого коханого. Це може бути якась недорога річ, але яка символізує почуття людини. Якщо ваш партнер потребує цих подарунків, потребує проявів, так, символів вашого кохання, приділяйте цьому значення, тому що інакше людина не буде відчувати себе любимою. П'ятою мовою кохання є мова допомоги та конкретних вчинків. Ви знаєте, людей, які не говорять багато, але роблять, так? То саме це їхня мова кохання. Вони не будуть говорити компліменти, вони можуть бути трошки скутими в таких вербальних проявах любові. Але це ті люди, які піклуються, якщо вони люблять, які допомагають, виконують якісь обов'язки і таким чином демонструють свою любов. Вони дбають про задоволення потреб своєї коханої половинки. Отже, в кожної людини домінує одна або дві мови кохання. Подумайте над тим, яка провідна мова кохання у вас і яка у вашого партнера. Тому що на етапі зустрічання, на етапі закоханості ми говоримо зазвичай на всіх п'яти мовах кохання. Ми і говоримо компліменти, і допомагаємо, і тілесно проявляємо свою любов, і проводимо час разом, і подарунки даруємо, тобто на всіх п'яти мовах. А коли закоханість проходить, переходимо в буденність. Кожна людина починає говорити на своїй мові кохання. І якщо ці канали не співпадають, кожен партнер лишається незадоволеним, він не відчуває себе любимим. І саме це є основною причиною втрати, охолодження почуттів. Отже, кохайте один одного, проявляйте свою любов на всіх п'яти мовах кохання. Турбуйтесь і дбайте про свого партнера, приділяйте цьому час і надавайте значення, тому що любов є одним з самих вагомих почуттів в нашому житті. З вами була психолог Світлана Гліган. До нових зустрічей!